Чи може пацієнт самостійно вибрати форму, колір, розмір майбутньої реставрації, в даному випадку вініра? Так, може вибрати сам. І не завжди це вдається за першим разом все відтворити, бо тому що в нас є багато змінних в порожненні рота, які мають на це все значення. І якщо говорити про форму, то велике значення відіграє функція. Якщо говорити про розмір, то це є естетика. Очевидно, що якщо це є маленька тендітна дівчинка, її зробити зуб там розміром 13 мм, ну що ж це буде? Це не буде пасувати. Колір. Безумовно, ми спілкуємося на початку про майбутній колір, тому що якщо ми розуміємо, що буде дуже велика зміна між сьогоднішнім кольором зуба та майбутнім вініром, там, наприклад, з дуже жовтого там, до дуже білого, то і техніка препарування зуба, і техніка моделювання, і все-все-все, і заготовка, і цемент, все підбирається. Вініри.